На відновлення інфраструктури Військово-морських сил України цього року держава надала 334 мільйони гривень. Насамперед ці кошти спрямовано на реалізацію першочергових проєктів. Наприклад, частина коштів піде на реконструкцію фондів, під розміщення штабу командування Військово-морських сил та флотських військових навчальних закладів. Важливо, що сьогодні командувачам видів Збройних сил України надано право бути замовником, що дасть змогу прискорити реконструкцію певних важливих об'єктів, а їх у Військово-морських силах багато. Вперше розпочато з 2016 року для потреб Військово-морських сил заходи капітального будівництва нових об'єктів, а саме для потреб підрозділів, які розташовані в селищі Дачне, розпочато будівництво в 2016 році будівлі казарми на 280 ліжкових місць. Та проходить реконструкція колишнього лабораторного корпусу, який попередньо переданий від Міністерства інфраструктури Міністерства оборони України, під казарму поліпшеного типу на 347 ліжкових місць. Відповідно до календарного плану виконання робіт, ввід в експлуатацію будівель спланований на кінець поточного року. По реконструкції будівель, які призначені для майбутнього штабу командування Військово-морських сил, на сьогодні у нас знаходиться в активній фазі вже виконання самих ремонтно-будівельних робіт. Це два корпуси. Йдуть заходи коригування проєктів зовнішніх мереж, і деяких ще корпусів, які будуть в подальшому використовуватись командування Військово-морських сил. У Миколаєві триває реконструкція казарми для окремої артилерійської бригади Військово-морських сил України. Незабаром має бути завершено капітальний ремонт їдальні в навчальному центрі. Ще бракує коштів для реконструкції під гуртожиток сімейного типу будівлі по вулиці Чайковського, яку передано 2016 року у сферу управління Міністерства оборони України. Для здійснення всіх робіт необхідно близько 20 мільйонів гривень. На сьогодні фінансові питання ще в повному обсязі не вирішено, фінансування самого проєкту. Опрацьовано вже проєкт реконструкції, і зараз тривають заходи щодо можливості фінансування цього заходу. Активно ведеться будівництво трьох будинків із загальною кількістю у 216 квартир. Повністю будівництво планується завершити у четвертому кварталі 2018 року, а введення в експлуатацію здійснювати у три черги. Загалом Військово-морські сили Збройних сил України отримали в Одесі більше як 20 військових містечок, у Білгород-Дністровському – 2, у Миколаєві – близько 10, в Очакові – понад 15. Нами також організовані заходи щодо отримання Міністерством оборони від інших органів центральної виконавчої влади України нерухомого майна або окремих цілісних майнових комплексів. На сьогодні вже на завершаючому етапі вирішується питання передачі пансіонату в місті Очакові для нас. І, скажімо так, на завершаючому етапі також знаходиться питання передачі колишніх споруд ПТУ в місті Бердянське. Будівництво та поточні ремонти в нових місцях дислокації військових частин Національного військового флоту йдуть згідно плану. Адже вирішення соціально-побутових питань військовослужбовців, зокрема розвиток інфраструктури базування, є пріоритетним завданням для командування Військово-морських сил України.